Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень. Друга складова. Окрім 200 воїнів, ми повернули ще 5 бойових командирів, за яких довелось поборотись найбільше і найдовше. Найскладніше їм загрожувало найжорстокіше. 5 супергероїв в обмін. На них ми віддали 55 тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів. Тих, хто воював проти України і тих, хто зрадив Україну. Тих, хто нам з вами точно не потрібен.